Демократи зробили кілька стратегічних помилок у кампанії. Перша – це вибір кандидата. В час турбулентності світу американці вирішили мати сильного лідера, а не хлопців-дівчат з постійно накрохмаленими комірцями і випіченим образом надто розумних. До президента жінки Сполучені Штати не були готові у 2016-му, не готові і у 2024-му. Друга. Вибір кандидата у віце-президенти. Джош Шапіро виглядав би сильнішим кандидатом за саму Харріс, і це її команду налякало. Обрали Тіма Волза. Хороший образ, домашнього такого собі дідуся, але не бійця. Враховуючи, що ні Харріс, ні Волз не виконували функцію сильного лідера, ця двійка програвала супротивникам, які перли як танк. Третій момент. Це, власне, технологія, яку міг провернути Білий Дім, передавши в останній місяць перед виборами всю повноту влади Харріс. Що, до речі, дозволило б демократам показати її вміння. Так, з Джо Байденом могли бути проблеми, але коли мова йшла про ефективний фінал кампанії, треба було йти на цей ризик. Гірше б точно не було. А Камала б, повторюся, змогла б продемонструвати те, що описано в пункті 1, тобто свої сильні сторони. Але схоже, що команди Харріс і Байдена останнім часом не сильно співпрацювали. Натомість повне технологічне фіаско для усієї партії. Головна вада демократів, яку можна було б спостерігати ще з часів Обами, це тотальна нерішучість. Горе від розуму, втрата відчуття реальності і втрата ініціативи. Натомість, вчора Штати отримали політиків з абсолютно протилежністю у підходах. З великим ризиком того, що дрова будуть ламатися так, що аж гай шумітиме. Зате буде енергія і завзяття. Буде багато софітів і багато оплесків знизу. І точно нудно не буде. Селеві. Ну що ж, тепер ми всі, весь світ, у перших рядах на показі нового світового трилера. Трамп фокусується на питаннях економіки, інфляції, на тому, що реально болить працюючому американцеві. Його виборці ті, кого не влаштовує стан справ у Сполучених Штатах. Це ті, хто хоче змін. У протестних виборців вища мотивація прийти голосувати, ніж у тих, кого влаштовує статус-кво. Ця разуюча відмінність між мотивацією виборців Гарріс та Трампа, попри 50 на 50 в соцопитуваннях, суттєво підвищувала шанси його обрання. В Україні дуже переоцінений вплив Тік-Току. Його сприймають практично як ключ до мізків молоді. Відтак, запущені командою Камали Гарріс, тренди в Тік-Тоці, які завірусилися, сприймалися безперечним завоювання молодого виборця. Але залайкати в тіктоці та прийти на дільницю і віддати голос – це зовсім різні дії. Причому перша не обов'язково обумовлює другу. Характерно, що безпрецедентна підтримка Камали голівудськими зірками, поп-співачками, лідерами думок не спричинила суво поглядів глибинного народу. Працюючий американець, а це ядро підтримки Трампа, не піддався на потужну віп-агітацію. І про фактор Ізраїлю. Позиція демократів і серії «За все хороше проти всього поганого» та бажання зібрати голоси фріп-алестайнерів, це лівих рухів, що підтримують Хамас, зіграли Камалі в мінус. Особливо на фоні чіткої позиції Трампа «Ізраїль молодець, терористам капець». І, зрештою, перемога Трампа свідчить про те, що за каденції демократів у переважної більшості американців накопичилася критична кількість запитів, на які команда Камали не запропонувала тих відповідей, які б їх заспокоїли та дали надію. Великий плюс, що перемога Трампа очевидна, а відтак ставки росіян на хаос через з'ясування переможця провалилися. Новий лідер США, що очікує на Україну від президентства Трампа. Почнемо з того, що всі нинішні прогнози – це лише припущення. Отож, Трамп обіцяв завершити війну за 24 години.
можна рахувати, що відлік пішов. Але ми всі розуміємо, що цього не буде. Ця заява була звичайним передвиборним ходом. Пам'ятаєте, як один з президентів обіцяв закінчити АТО за 2-3 тижні? А потім радник в офісі президента казав, що війна закінчиться через 2 тижні, максимум 3. Тож це все звичайний передвиборчий хід. Багато хто побоїться, що Трамп і його команда можуть змусити Україну піти на територіальні поступки, залишивши окуповані території для Російської Федерації. Такий варіант дійсно можливий. У непублічних розмовах республіканці дійсно обговорювали або ж обговорюють такий варіант. Але не варто хвилюватися вже зараз. Це лише один з можливих варіантів розвитку подій. Дійсно, у команді Трампа є доволі багато людей з небезпечною для нас риторикою. Як от майбутній віце-президент Джей Ді Венс. Трамп може поставити ультиматум як Росії, так і Україні. Наприклад, відхід окупантів на кордони станом на 24 лютого 2022 року. І якщо Путін не погодиться, Трамп в кілька разів посилить допомогу Україні, зніме всі обмеження на передачу зброї та її застосування. Таким чином, він допоможе Україні перемогти і вийти вже на кордони 91-го року. Але є інший ультиматум, який може бути небезпечним вже для України. Трамп поставить нас перед фактом, що ми погоджуємося на територіальні поступки, бойові дії зупиняються, війна заморожується по нинішній лінії фронту. Якщо ми на це не погодимося, США зупиняють всю підтримку України. Тоді ми будемо надіятися лише на допомогу Європи та власний ВПК. На Росії вже більшість орків святкують перемогу Трампа і вважають, що вона їм допоможе у війні проти України. Але у 2016 році вони також так думали. Жириновський навіть тоді пив за перемогу Трампа. А зараз Жириновський 200-й. Нагадаю, що саме Трамп першим серед американських президентів передав Україні зброю. Це були легендарні джавеліни, які знищили купу орків на початку вторгнення. Важливим є момент самої допомоги від США для України. Тепер, коли Трамп переміг, а республіканці займають більшість у Сенаті і, ну, скоріше за все, і у Палаті представників, надання допомоги Україні може кардинально змінитися. Тепер, скоріше за все, нам надаватимуть кредити. Фактично ми купуватимемо зброю у борг. За таких обставин корисним буде ухвалення бленд-лізу. Але чи піде на це Трамп – невідомо. Крім того, варто розуміти, що Трамп перший час взагалі може зосередитися на внутрішніх проблемах у Сполучених Штатах, головною з яких є нелегальне потрапляння мігрантів до країни. Тому питання війни в Україні і інших подій у світі він може взагалі відкласти або передати в управління комусь із своїх людей. Робимо висновки. Можна гадати скільки завгодно, але все покаже час. Зараз нинішня дипломатія вже повинна включатися у роботу з республіканцями і оточенням Трампа, щоб до його приходу у Білий Дім у січні ми мали покращені стосунки і були впевнені, що Сполучені Штати допоможуть нам завершити війну перемогою. Ну і хочу нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку. І якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.